Росіяни вже, мало того, що вони раніше не платили тим підпалювачам автомобілів, які їх підпалювали, тут вони навіть не переймаються життям цих підривників. Я думаю, що це, коли вони вербують на використання цих людей, нещасно цих негідників, цих зрадників, на подібні акції за гроші, вони апріорі від самого початку знають, що це смертні. Тобто вони знають, що ця людина прийде в ТСК СП, підірве там цей... Це ж двоє з трьох загинули, правильно, якщо не помиляюся? Так. На Рівненщині і на Хмельниччині. Йому просто пощастило, що він залишився живий. Інших двох використали просто в темну, як шахіда, розумієте? Його йде, підірвемо, він помре, це взагалі не має жодного значення. Тобто їх використовують як розхідний матеріал. Головне, щоб був підрив, щоб загинули люди, щоб знову таки була паніка, деморалізація і зневіра всього населення в здатності українських військових забезпечити мир і перемогти, і забезпечити безпеку цивільного населення, гарантувати їх.